громадськості, від міської ради, до яких є звернення за підписом. Кого у вас підпис? Голова громадського слухань Скубій і секретар Шпіка. О, так от, суть того громадського звернення вже побіг про те, що в Ленінській районній раді, як ви знаєте, ви були там присутні? Були проведені збори громадськості, мешканців будинків, прилеглих до даної території. Що виходить на сьогоднішній день? Про це я так само, як і ви, більшість, узнав, що були нібито якісь громадські слухання, які проходили в Ленінській районній раді. Всі ви знаєте, всіх тероризували, до всіх підходили по простому питанню. Підпиши бумажку, щоб тут проходила реконструкція автогазозаправного пункту, який зараз є. І всім показували бумаги, де буде автозаправочна станція, комплекс, де буде дізельне пальне, де буде бензин. Всі знаємо, що коли газ заправляється, що діється зараз. І що буде, коли буде те, що поставлять збільшують всі ці речі. Так от, на превеликий жаль, мешканців прилеглих будинків, жодного, які знаходяться навколо території автогазозаправного пункту, які ніяких бумаг не підписували, ніяких робіт не просили робити, попросили, що попросили, не запросили на засідання на ці так звані громадські слухання. Чому? Тому що згідно закону, перш ніж робити будь-яку проєктну документацію, перш ніж починати будь-які кроки до роботи, потрібно провести громадські слухання. Тобто, щоб довести громаді, що тут буде, які роботи будуть виконані, якої категорії даний об'єкт, безпечний чи небезпечний і таке інше. Чого проведено не було. Були виготовлені проєктні роботи. Їздили тут представники фірми, показували, ми все погодили в Києві. Як мені стало відомо, я пішов після того, коли мені показали проєктну документацію. А суть досить проста. Розпочати реконструкцію під автогазозаправного пункту, переробити його на автозаправочну станцію, а потім по факту поставити до уваги і здати всі ці речі. Оце така суть даного автозаправочного пункту. Тому я пропоную провести збори мешканців, які живуть навколо автогазозаправного пункту. Не живуть за 300 метрів, за 400 метрів, за 500, а які живуть рядом. Для того, щоб прийняти певні відповідні рішення. Де є список реєстрації мешканців? Thank you.